У Дніпрі відбувся забіг пам'яті на честь загиблих захисників. На футболці кожного учасника – ім'я воїна, який віддав життя за Україну. Загалом в акції взяла участь понад сотня людей. Всеукраїнська акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» пройшла і в інших регіонах. Долучився до забігу і наш Олександр Тущенко. Ветеран Олег Чистопольцев біжить за свого побратима Миколу Курноса, який загинув в Іловайському котлі. Чоловік служив в добровольчому батальйоні «Дніпро-1» та був серед 366 українських воїнів, які не повернулися з поля бою. Олег та Микола були друзями. Я не потрапив саме в Іловайськ, тоді наше перше відрядження, скажімо так, було в Іловайськ, саме на допомогу, але вже тоді було декілька кіл оточення, і тому ми не прорвалися на допомогу до своїх побратимів. За воїнів, які загинули за незалежність України, бігли і ветерани, і студенти, і навіть цілими родинами. Одним про героїв розповідали рідні, які воювали на Донбасі. Інші дізнавалися імена зі стел на алеї героїв. Їх і викарбовували на футболках. Ми з дружиною написали ці фамілії, які взяли з пам'ятної дошки, і хочемо таким чином нагадати людям про цих людей, які, на жаль, не змогли вернутися до своїх сімей, до свої рідні. Сьогодні я бігу за друга моєго отця і за його сослуживця Алтунін Валерій. В забігі участвую перший раз, да. Полюбила біг і побачила, що в кругу, в принципі, в якому я спілкуюся, проводиться таке, як це забіг по бігу, тому вирішила прийняти участь. Перший забіг відбувся 25 серпня 2018 року в Києві. Він зібрав 300 учасників. Заснував цю традицію батько загиблого героя Олег Дурмасенко. В Дніпрі ж акцію організовують Мінветеранів, облдержадміністрація та громадські організації. Дніпро вкотре раз вже зібрався на такий дуже важливий захід, який присвячений нашим загиблим героям. Тому що Дніпровська область має більше 607 родин загиблих і наших колег-героїв, які увіковічені на нашій алеї пам'яті. Учасники пробігли майже 2 кілометри шлях сквером героїв від алеї пам'яті та навколо облдержадміністрації. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».